Доброго дня, шановні радіослухачі. В ефірі знову програма «Зустріч з лікарем». Мене звати Артем Кравченко. Мене звати Антоніна Крепосняк, я є лікар. І сьогодні в нас є шановна гостя Тетяна. Я вітаю вас у нашій студії. І в нас сьогодні актуальна тема. Вона важлива для усіх віків, для кожної статі і продовж усього життя. Але вона не просто актуальна тема, вона ще і, ну, чому ми про це вирішили поговорити? Ми сьогодні говоримо про вплив фізичних навантажень на здоров'я. І це дуже круто. Спорт або як фітнес, хто як на це дивиться. Але ще у нас одна новина є про те, що вчені швейцарські довели, що надмірні заняття спортом, фізичними навантаженнями можуть шкодити здоров'ю, викликати не тільки травми, травмування організму, перевиснаження певних систем, але і призводити до внутрішніх захворювань. І це, що це таке надмірне, дослідили 1200 людей віком від 16 до 20, до речі, років, які займалися спортом, фітнесом, от, займалися, тренувалися. І вони займалися більше 14 годин на тиждень, і так само вони нехтували порадами або рекомендаціями своїх тренерів. Тобто, от і мали такі проблеми, багато з них. Тому ми сьогодні говоримо про розумний підхід до спорту, до фітнесу. Цікаво. Якщо 14 годин на тиждень, то якщо розгляд на один день, це виходить по 2 години. Насправді це не так уж і багато, якщо, але інтенсивність. Я згадую одразу вислів одного з, скажімо, здавен-давен вчених, або дослідників, або філософів, скоріш за все. А він сказав, що «ліж доза відлічає яд від лікарства». І це стосується не тільки до лікарських препаратів, до їжі, до усього, що ми вживаємо, все, що ми можемо використовувати, все, що нас оточує, а також і до і фізичних вправ. Ну, і про фізичні вправи нам сьогодні розкаже наша чарівна Тетяна. Вітаємо вас в студії, Тетяна. Спасибо. Представтеся, бо все, що ви знаєте і вмієте, неможливо і перерахувати, запам'ятати. Ой, спасибо. Так, я Тетяна Семенчук. Я спеціаліст, в першу чергу, по фізкультурі і спорту. Закінчила університет фізкультури київський наш. Также я специалист по воспитанию детей и здоровому образу жизни, являюсь действующим руководителем клуба здорового образа жизни в городе Узина, это Киевская область. Также я являюсь ученицей Международного университета Пилатеса, который находится здесь, в Киеве, и дает прекрасное, глубочайшее базовое образование. Вот. И я являюсь тренером студии здесь, в медицинском центре «Ангелія», чому очень рада. О, це так чудово це чути, і навіть не потрібно далеко ходити. Можна, якщо що, то одразу після передачі йти вже в центр і почати тренуватися і виконувати все, що потрібно. А мені сподобалося, що це професіонал, який має освіту саме фізкультури спорту, а також те, мені сподобалося у вас, що ви займаєтеся професійно от фітнесом або там фізичними вправами для дітей. І це дуже теж класно, тому що діти – наше майбутнє, і правильний підхід саме в дитячому віці до спорту, я думаю, що це запорука здоров'я. Так, так. І формувати саме світогляд і свій розклад дня з дитинства – для того, щоб це і продовжувати, і практикувати в майбутньому, це є дуже важливо. Тому дідусі, бабусі, батьки і також і діти, слухайте нас, будь ласка, і будьте уважними для того, щоб запам'ятовувати і практикувати це на майбутнє. От, Тетяна, перше питання в мене таке. З ваших всіх спортсменів, які у вас є, так, діти, дорослі, хто до вас як до тренера ходить, який був вік найстарший? Ой, это вообще потрясающая история. 79 лет. Ой. Да, женщина, которая пришла ко мне на занятия после трех параличей, причем
три раза была парализована, да, она встала на ноги, благодаря вере в Бога, укрепилась и решила, что 79 лет это вообще прекрасный возраст для занятий. Это взагалі-то молодість, це не старість. А знаєте, чому це круто? Тому що цього року виконується 82 роки найстарший фітнес-вумен світу, як її так називають, Ернестін Шепард. Я думаю, що ви всі знаєте цю жінку, її часто показують у новинах. Вона займається фітнесом професійно останні так роки. Можна доповнити. Я знаю ще більш старший фітнес-вумен. Кстати, 83 роки Лоліта Сан-Мігель на школі, в якій я вчусь. Так? Да, до сих пор занимается. Цікаво. Да. А от я знаю, що у вас і власна історія, як вам допоміг фітнес, допомогли фізичні вправи, дуже цікаво. Чи могли би поділитися? Кстати, чому ви взагалі зайнялися цим? Спасибо. Кстати, це дуже по темі, чому я зайнялася цим. Я взагалі з дитинства люблю фізкультуру. Мої мама і папа, вони преподаватели фізкультури. І цю любов я пронесла через всю життя. Но однажды случилось в моей жизни, как раз-таки от слишком больших нагрузок в фитнесе, я получила травму. На именно занятиях фитнесом у меня лопнул межпозвонковый диск между 6-7 шейным позвонком, у меня лопнули связки. И когда я обследовалась, оказалось, что вообще моя костная система, она достаточно слабая, и у меня были протрузии всех, кроме одного диска. Один диск у меня был здоровый, еще были грыжи в поясничном отделе позвоночника, мало того, суставы у меня очень плохо работали, это у меня была такая вот очень еще после беременности. Последние у меня четверо детей, кстати. Вот, после последнего просто... мама. Вы просто герой дня сегодня. Я думаю, что герой всей страны. Спасибо большое. Вот, и там я получила травму. И я не знала, что мне делать. Я, по сути, была инвалидом. И тут я стала просто обращаться к Богу и попросила Его, чтобы Он помог мне найти такую методику, которая поможет мне оздоровиться. И я получила такое интересное направление. Я встретилась со своей бывшей одногруппницей с университета физкультуры и спорта, которая меня привела вот в этот мир пилатеса. И на данный момент у меня нет грыж, у меня протрузии практически исчезли, у меня остались небольшие остаточные явления. И по сравнению с тем, что было 4 года назад, я чувствую себя прекрасно. А те упражнения, которые делаю, я сама удивляюсь, что я вообще их могу делать. Ви знаєте, що насправді фізичні вправи, які робить людина, вона також може покращувати настрій. І це є дуже важливо, щоб ці вправи вони були і приємними, і комфортними, і відповідали можливостям, фізичним можливостям, емоційним можливостям, психологічним кожної людини. Саме про це ми сьогодні поговоримо, про розумний фітнес. Друзі, я вважаю, ми всі вважаємо, що це от життя Тетяни, нашої гості, це найкращий приклад того, що необхідно до вправ фізичних підходити з розумом. Якщо у вас є запитання, можете телефонувати на номер телефону 073-354-5424, це Viber. Пишіть ваші повідомлення, а також коментуйте їх у соцмережах. Не тільки радіо «Голос надії» у Facebook-сторінці, також можете писати на сторінку «Клініки Ангелія», теж Facebook. І коментарі ваші ми будемо відповідати на них. Дуже класно, що можна з розумом підходити до фізичних вправ. А щодо віку, от ми говорили про віку. Для кого взагалі, може, є протипоказання для якого віку, або чи для всіх можливо займатися от фізичними вправами, які покращують можливо, здоров'я? Можливо, ми навіть поставимо запитання таким чином, з якого віку, тобто в якому віці вже, краще, так, вже дитинка вона може починати робити, на ваш погляд. І до якого віку дитинка? Ой, да вообще самого маленького, самого, да, вот 3 года, скажем так. Когда ребенку становится интересно, мы уже можем его увлекать вот такими физическими занятиями, для того, чтобы он получил культуру и привычку к тому, чтобы заниматься своим собственным организмом. Дисципліну. Дисципліну. Тобто в вашому центрі ви можете навіть приймати дітей з 3 років, так?
Ну, мы пока еще не имели такого опыта. Угу. Пока у нас до сих пор занимались взрослые люди и подростки, вот начиная лет с 13. Но детки, к ним нужен особый подход. Я так думаю, что я его имею, но пока еще мое направление было работа с взрослыми людьми. Я думаю, еще просто ще, ну, от, мало з батьків, хто на це увагу приділяє. Вже пішли всі до психологів, до всіляких логопедів, до вивчення англійських всяких мов, а от до ще фітнесу, до спорту, ну, хтось там приводить дітей вже більш старшого віку, там у якійсь секції, але це ще попереду. До якого віку? От захоче людина старшого віку прийти, покращити здоров'я. Може прийти? Конечно. Вообще мы принимаем людей любых возрастов, и что интересно, человек любого возраста почувствует себя комфортно у нас на занятиях. И хотелось бы еще сказать, кстати, относительно детей. Они сидят в школе достаточно долгое время в неудобной позе. У них захотелось я со мной сесть, у них перенапрягается внешняя мускулатура, и та, которая не должна нести на себя эту нагрузку. А именно те занятия, которые мы предлагаем, они включают глубокую мускулатуру. Это многораздельные мышцы позвоночника, и позвоночный столб укрепляется, питание позвоночника усиливается, и деткам это очень актуально, конечно. Тобто одна з особливостей всіх занять, які, да, от ви пропонуєте, це, про які ви розказуєте, це зміцнення внутрішньої мускулатури. Так, да. Не просто от зовнішнє, хтось захотів або накачати собі м'язи, або там зменшити живіт, талію. Вы занимаетесь комплексно, я так разумею? Конечно, конечно. Смотрите, очень интересное отличие такое нашей методики от вообще различных методик. Это то, что включаются равномерно и внутренняя мышечная система, и система наружных мышц, двигателей мышц. Вот, потому что в основном, когда люди хотят накачаться, они это делают любыми способами, причем очень часто сдавливая межпозвонковые диски, сдавливая свои суставы. А в нашей методике все суставы, они как бы раскрываются, увеличивается пространство в суставе, увеличивается объем вот этой жидкости, которая омывает сустав. Вона, до речі, є дуже важливою, оскільки навіть є суглобові поверхні, вона повинна синтезуватися, і якщо вона синтезується в недостатній кількості, то тоді суглобові поверхні, вони можуть тертися між собою, таким чином можуть виникати пошкодження саме суглобів. Але я б хотіла, можливо, щоб якісь більш такі практичні особливості, моменти, що ми можемо, щоб ми поговорили саме про це. Один із практичних моментів, зараз нас питає наш слухач, коли краще займатися спортом, зранку чи ввечері? І коли буде кращий результат? Смотрите, это смотря какая у вас цель. Если вы хотите это сделать как разминку, вы же полежали, где-то у вас что-то застоялось, где-то у вас что-то прижалось, суставы сжались, тогда сделайте это в виде утренней гимнастики, где вы расправите все суставы, раздвинете руки в разные, вот в совершенно противоположном направлении, свой позвоночник, и вы раздвинетесь, вы подвигаетесь в разные стороны, во всех плоскостях, во всех направлениях, и вы приготовите себя к дню предстоящему. Но если вы хотите, например, похудеть, вы можете сделать это во второй половине дня и провести уже с большей нагрузкой, где-то с подключением силовых упражнений, но по методике, где включаются именно и внутренние, и внешние мышцы одновременно, и вы получите результат похудения. Тобто, от дякуємо Сергій за питання, надіслав нам на Viber. Тобто, якщо бажається такий результат саме от конкретний там або похудання, або нарощування м'язів, то це краще робити в другій половині дня, я так зрозумів. Смотрите, вообще-то, если это наращивание мышц, вы можете их и утром прекрасно нарастить. Знаете почему? Потому что до 3 часов идет усиленное усвоение глюкозы в организме. До 3 часов, у нас очень хорошо организм усваивает глюкозу и проводит ее в мышцы. А мы знаем, что мышечный рост, он зависит от процесса усвоения глюкозы. Это уже конкретнее, что нам треба розібратися. До 3 часов, в принципе, вы, если хотите нарастить свои мышцы, вы прекрасно, если вы позанимаетесь за 3 часов, будет прекрасно. Почему бы и нет? Но если вы хотите сжечь жиры,
то процесс сжигания жиров после хорошей тренировки, хотя бы там 55 минут, он идет всю ночь. Поэтому... Ага, тобто можна після третьої години саме такий силовий комплекс справ для того, щоб кількість жирових клітин вона зменшувалась і об'єм жиру в організмі. Так? До речі, кількість жирових клітин не зменшується ніколи, а от состав жирової клітки уміншається іменно само содержимое. Мені подобається, що у нас дуже конкретно все. І тому саме дивіться, я розумію, наскільки це важливо, і кількість приймання, якість приймання їжі. Але в даному випадку, навіть і якщо розглядати часовий проміжок, це краще робити після третьої години. І якщо вранці, це для того, щоб для пробудження, да? Да, це може бути якісь такі вправи більш легкі. Аеробні, для того, щоб... Біг, наприклад, ходьба така швидка. Розтяжки всякі, оце все поробити для того, як ви сказали, щоб підготуватися до дня. Да, після сна у нас тіло, в принципі, розслаблено. І після розслаблення хорошо відбувається розтягування в суставах і мишцях. Поэтому да, это просто вот как кошечка. Она встала с утра, по свою спинку размяла, потянула. И посмотрите вообще на природу. Все птички вот точно так же разминаются, именно делают с утра. Вот с утра вот мы можем размять. После третьей години, так я хочу как раз простежити для того, щоб опікуватися про об'єм, скажімо, габарити тіла, для того, щоб і не нарощувалася кількість жиру в організмі. Тобто після третьої години, що ще ви могли б порадити для того, щоб так вже відповісти так узагальнено для людей, які хочуть саме для похудіння? Ну, після трьох часов не стоит есть значить, продуктів, які содержать много глюкози. Ну, это фрукты, естественно, это и каша, потому что в ней находятся крахмалы, которые распадаются до глюкозы. И все-таки это пища. Вообще мы рекомендуем, конечно, ухразовое питание для здоровья. А если человек в третий раз что-то будет кушать уже после трех часов дня, это должно быть очень легкий такой ужин. И тогда будет кращий результат. Конечно, а до речі, мене це питання теж бентежило. Часто йдеш в спортзал після роботи, і хтось сказав, що не можна в другій половині дня займатися, це навантаження. Не слухайте! Оце класно, що задав питання Сергій. І... Це дуже добре. Тоді давайте так практично. Що ви мали на увазі під тим, що приймати їжу два рази? Це ви маєте на увазі до фізичних вправ, до третьої години, щоб саме було два рази? Смотрите, вообще, от утром ви встали, конечно, желательно до 8 часов покушать, потому что поджелудочная железа очень хорошо работает, и так далее, усвоение пищи очень хорошо происходит. Ну, а второй раз вы можете пообедать, я не знаю, с часу до трех. Просто в третий раз уже... Я хочу наголосити, це не дієта, напевно, для культуристів, які набирають вагу там 300 кілограм, а це просто для здоров'я. Я хотіла сказати, якщо розглядати вже там захворювання шлунково-кишкового тракту, для того, щоб і... Але інколи рекомендують деяким пацієнтам приймати в 5-6 прийомів їжі. Але Согласна. Так, але основні, якщо так виділяти, то це три основних прийоми, а все інше це як у вигляді снеків і так далі. Але давайте, які в тебе є питання? У мене не питання, у мене ще зауваження про результати, яких можна досягти результатів, якщо займатися фізичними навантаженнями, помірними, розумними. Канадські вчені довели, що фізична активність у молодому віці, коли людина молода, покращує роботу мозку у похилому віці вже. І нестача рухомості в молодому віці призводить до того, що є от захворювання певні в старшому віці. Це аргумент, я вважаю, для того, щоб люди зайнялися фізичними вправами. Кстати, саме я хотіла би додати сюди, Артем, то, що от то, что предлагаем мы, тот фитнес, который предлагаем мы, он содержит в себе достаточно упражнений, где координация движений развивается. А именно эти упражнения усиливают электрическую деятельность мозга, улучшают память. Поэтому многие люди замечают, что они начинают запоминать лучше все, что им необходимо. Они больше, лучше ориентируются вообще во многих вещах, которые происходят в мире. Поэтому это действительно современно. Ну, я хочу сказать из особистого мого досвіду, что під час навчання в медичному університеті в мене так, були пари,
А після пари у мене був спортивний зал, 35-40 хвилин, я там інтенсивно займалася. І це мені допомагало просто просвітити мій мозок для того, щоб можна було готуватися на наступний день. Тому що навантаження саме інформаційне, воно надзвичайно велике. У лікарів, ну я так розумію, що і інші також навчаються. Але фізичні вправи – це мене просто рятували для того, щоб підготуватися дуже гарно і до наступних днів. От, а що ви могли порадити, так і хочу трошки повернутися, все ж таки, ну, якщо я можу вживати вуглеводи в більшій кількості до 3-ї години, що б ви порадили їсти саме на вечерю? Тобто для того, щоб саме фізично і для м'язів це було дуже гарно. Щоб спорт або фізичне навантаження приніс результати бажані. Но я бы хотела сказать, что, возможно, это овощной салат с хлебом из муки грубого помола. Угу. Возможно, так. Если вы едите кисломолочные продукты, то, возможно, это какой-то либо домашний йогурт, либо это какая-то закваска. Но это желательно, чтобы был кисломолочный продукт, потому что современные исследования говорят о том, что вообще молочные продукты усваиваются лучше при приеме их вечером, а не утром, как многие любят, угу, покушать творожка с утра. Нет, вот так вот именно он говорит. Самым вечером. Именно вечером, угу, да. Если вы хотите, вы можете принять вот такое. Вот либо, например, какие-то крекеры. Но я предпочитаю все-таки домашнюю выпечку. Підсумувати ми можемо це, знаєте, чим? Знову ж таки, дослідженнями. Про результати ми сьогодні говоримо, що, знову ж таки, вчені вже британські довели дуже цікавий факт, що не існує генетично обумовлено ожиріння. І чому ми сьогодні трошки говоримо і про вправи фізичні, і про їжу? Тому що вони довели, що саме від фізичного навантаження і від того, наскільки правильно людина харчується, залежить те, як вона виглядає. Тільки від цього. Ніяких генетичних обумовленостей. Там є моменти, які є фактори, їх 20 факторів генетичних, але якщо людина правильно харчується і має навантаження фізичні помірні, вони, ці фактори, не впливають і не включаються. Ну, яка новина замечательна. Це для всіх класна новина. Якщо зайнятися спортом або фітнесом, це практикувати. І вас не буде... Кстати, насчет слов спорт и фитнес, да, хотела бы сказать. Да, какая в чем разница? Разница такая, как специалист по физкультуре и спорту, я бы хотела сказать, спорт это высшие достижения, когда наш организм использует максимально резервы все. А фитнес – это когда мы для здоровья делаем, когда мы делаем это для удовольствия. Кстати, у меня был такой опыт интересный. 2 года назад я была на программе известного онколога-генетика Константина Самурутиса, который не был знаком с пилатесом. И он сказал, я в своей программе не использую методик, которые мне не знакомы. А он читал лекции, прекрасные лекции, очень интересные, удивительные, которые нам открыли просто бесконечный мир нашего организма. И вы знаете, он посмотрел на вот эту технику, и он сказал, вот это упражнение для жизни. Потому что, когда человек умеренно делает вытяжение, не перерастяжку суставов, к примеру, а умеренное натяжение, у нас растет сеть капилляров, увеличивается кислородный обмен в организме. Поэтому вообще сама та методика, которую мы преподаем здесь, в медицинском центре, вот этот фитнес, который мы здесь проводим, он действительно для здоровья настолько прекрасен. Тобто кожна людина, вона може навіть займатися з тренером, а якщо, наприклад, ну, деякі люди, вони не мають такої можливості, вони, наприклад, там не живуть в Києві, або там ще за якихось причин не можуть дістатися. Я б хотіла, щоб ми залишили декілька таких для них порад, щоб вони розуміли, де є перенавантаження, які вправи їм не потрібно робити для того, щоб це не було надмірне навантаження, щоб воно якраз було в користь. Що ви можете сказати? Ну, первое, що останавливає розумного чоловіка, це боль. Например, если вы наклоняетесь, а у вас укороченное ахиллово сухожилие, вы вот просто наклонились, а у вас в районе пятки болит, не двигайтесь дальше, не надрывайте дальше это сухожилие, потому что основным из принципов построения физической тренировки и вообще нагрузки – это постепенное увеличение нагрузки. Никогда не рвите свои жилы сразу. Вот вы знаете, как некоторые девушки у меня приходят на занятия и говорят: «Мне через 2 дня на море! Таня, сделай что-нибудь! Я хочу быть вот такой красивой!» Я говорю: «Девочки!» Или, например: «Мне через 3 дня надо сесть на шпагат!» «Подожди,
подождите, мы говорим о здоровье или все-таки о поражении воображения кого-то собою? Мы, конечно же, должны думать прежде всего о здоровье. Мы должны понимать, что если мы в плохом самочувствии, если нам очень тяжело, мы не доспали этой ночью, мы можем просто сделать круговые вращательные движения во всех суставах. И это нам уже будет во благо. Единственное, что вот посоветую вам, как вот специалист, да, то, что когда вы делаете, например, какие-то упражнения, вот вы вытянули ногу, раздвиньте ее, вот попытайтесь этой ногой достать до стены, которая впереди вас, и тогда все остальные движения будут безопасны, потому что вы раздвинули в тазобедренном суставе пространство, в коленном суставе пространство. И еще людям, у которых есть проблемы с поясницей, не нужно поднимать две ноги с пола одновременно. Mm-hmm. Это вообще движение, ну, запрещенное. Его могут делать только люди, у которых совершенно все в порядке, которые крепкие, здоровы. Вот, запомните просто эти небольшие правила. А так, вы знаете, очень много разной информации есть. В Фейсбуке, в Ютубе вы можете посмотреть. Наприклад, приседания. Де яким людям важко приседати? Є якась там... Ви от до програми ви казали про якусь природну амплітуду. Що це таке? У кожного чоловіка є своя амплітуда движений. І ви знаєте, от, кстати, к этому уже скажу, на заняттях, которые я провожу, я могу показать движение, но дальше я не делаю, чтобы люди смотрели на меня. Угу. А вообще в основном я их не показываю. Знаете почему? А потому что у каждого человека свое тело. Я говорю, человек слушает внимательно и делает именно настолько, насколько позволяет ему его тело. О. И это прекрасно, потому что мы все индивидуальные, и мы все прекрасны. Ой, мы не должны думать, что если вот тренер сделал вот так красиво, я ж тоже должен дотянуться до этой точки. Абсолютно не так. У мене також є такі вправи, які я не дуже люблю робити. Або мені важко, або я відчуваю біль, і я думаю, ой, вони такі найулюбленіші. І це добре, зараз я можу себе відчувати вільно, що я можу знайти альтернативу в інших вправах, для того, щоб розвивати ці ясні. І бути здоровим. І ще, я от уже говорила о том, що якщо людина хоче отримати повноцінне заняття, він має використовувати наклоны тела в разные стороны. Не должны вперед, назад, в разгибание, влево, вправо. Одно только то. Помните всегда, что вы не должны зажимать свои суставы. Наклоняя голову назад, вы не должны сзади создавать компрессию межпозвонковых дисков. Тобто не просто ей сгинать голову, ну, шию, а как бы вытягивать. Я так разумею. Да, ты ее сгинаешь, але тянешь от себя. Да, ты все время руки, ноги, все вытягиваешь. Еще у меня еще питання є невеличке. Я знаю просто, що ви щось там дуже добре впливаєте своїми вправами на хребет і починаєте зі стопи. Можна хоча б двома словами? Чому від стопи? О, это очень интересный вопрос. Хоча б одне-два слова, бо у нас уже час. Я бы хотела сказать, что стопы являются основанием нашего тела. И если проявляется у человека завал стопы наружу, называется супинация, да, или внутрь, пронация, это значит ослабление мышц либо наружи, снаружи ног и бедра, либо либо у нас неправильно работают арки стопы. Так вот, на наших занятиях мы прорабатываем стопы, и это прекрасно влияет как на то, чтобы вслед за стопами, которые уже работают хорошо, стоят равномерно и включены все мышцы, исправляется коленный сустав, потому что коленный сустав искривляется вследствие того, что стопа искривляется. А тазобедренный сустав, компенсируя вот это искривление колен, тоже начинает неправильно работать. А впоследствии позвоночник, пытаясь вот это все компенсировать, он тоже искривляется. Поэтому с искривлениями позвоночника, вообще с проблемами осанки, мы начинаем работать со стоп. І я все розумію, що ви маєте гарні результати після цього. Я наскільки... Так, це є дуже важливо. Я хотіла так наостанок і вже і запитати, і перш ніж я задам вам останнє запитання, хочу сказати, що потрібно пам'ятати, що є деякі комплекс справ, що ви зазначали, що для деяких людей вони є протипоказання. Угу. Тому індивідуальний підхід – це є дуже важливо, тому що є люди, які мають підвищений артеріальний тиск, і деякі вправи їм просто протипоказані, тому що вони можуть якраз... Да. Так.
А що ви могли б сказати такі наостанок, на підсумовування для наших радіослухачів? Ну, я би хотіла б, напевно, сказати словами известного человека Джозефа Пилатеса, который сказал, что 10 занятий значительно улучшат ваше состояние здоровья именно по вот этой методике. И 20 занятий, они изменят вас внешне, у вас изменится осанка в лучшую сторону и даже походка. А 30 занятий сделают вообще новое тело. Потому что человек начинает контролировать себя от стоп до макушки, и он уже не делает ненужных, лишних, перенапрягающих движений, и он становится очень красивым. О, дякую вам, дуже цікаво було і корисно, я задоволена дуже. Дякую. А я теж задоволений. Я от дивлюся, і мені вже стало краще, я вже себе почуваю здоровіше. Наче я позаймався тренуванням, в мене було. І я хочу зауважити, що все ж таки от з такими класними тренерами, напевно, результати краще, бо ти дивишся. Я от дивлюся на вас, ви розумієте, що робити з кожною мишцею, з кожним суглобом. І тому таким тренерам хочеться довіряти і хочеться займатися спортом. Не спортом, а фітнесом. Спасибо. Друзі, всім вам радимо займатися своїм здоров'ям, займаючись фітнесом, і ви фізичною культурою, ви будете мати і психологічне, і фізичне здоров'я, як ми тут вже визначили. Дякуємо нашій гості Тетяні Семенчук, тренеру і взагалі людині, яка професійно займається фізичними тренуваннями. Друзі, всього вам найкращого, будьте здорові. До побачення. До побачення. До свидання.